Крадіжки провертали буквально під носом автовласників на громадських стоянках та у дворах будинків. Кілька угонів навіть зафіксували камери вуличного спостереження. Впіймати знахабнілих ділків на гарячому вдалося лише завдяки небайдужим свідкам, які, побачивши черговий злочин, не розгубилися та викликали поліцію. За допомогою електронних пристроїв зловмисники зчитували коди сигналізації, що давало їм змогу безперешкодно заволодіти автотранспортом та угнати його. На лінію 102 зателефонували мешканці Кривого Рогу та повідомили, що біля автівок невідомі чоловіки, 4 чоловіки, ходять та зазирають в вікна автівок. Тому оперативно виїхали на місце співробітники поліції та затримали 2 підозрюваних. Наразі встановлюється місце знаходження ще 2 чоловіків.